Сьогодні до нашої студії завітала Альона Попова, керівниця відділу сприяння інноваційної діяльності та міжнародного партнерства Київського молодіжного центру. Поговоримо все ж таки про розвиток молоді. Доброго ранку. Добрий ранок. Так, доброго ранку. Ну, давай почнемо з того, як прийшла ідея створення Київського молодіжного центру. Загалом Київський молодіжний центр існує в місті Києві вже понад 20 років. Так. Але ця структура, вона знаходиться в департаменті молоді та спорту і займалася постійно розвитком молоді, проведенням різноманітних заходів для молоді міста Києва. А ось з цього року ми почали таку нову віху історії Київського молодіжного центру і почали з проєкту мережування і створення молодіжних просторів. Так, а що за проєкт мережування? Це проєкт, який направлений на створення в місті Києві більше 10 молодіжних просторів для молоді міста Києва у різних куточках та районах міста Києва, для того, щоб стати більш доступними і бути там, де молодь, відповідно. А в яких от саме регіонах, ви кажете, їх стало більше? От куди це можна звертатися? В районах міста Києва – це Подільський район міста Києва. Зараз ми тісно співпрацюємо з районною державною адміністрацією Подільського району. Також буквально 12 числа, в день, Міжнародний день молоді, ми відкрили свій простір в Національному лінгвістичному університеті. І ось він уже почав працювати і запрошувати до себе молодих людей. Ну, так цікаво, молодіжний центр. Але загалом хочеться зрозуміти, що там можна робити, як взагалі туди прийти. Ну, от, наприклад, я студент, так. Приходжу до вашого центру. Що далі? Чим ви там займаєтеся? Mm-hmm. Куди направити свої сили, якщо, наприклад, там я активістка, а хтось там, наприклад, з фізико-математичного факультету? Ну, Київський молодіжний центр підтримує будь-які ініціативи. Тобто, як і організованих ініціативних груп молоді, наприклад, якщо ви маєте певну свою, там, наприклад, молодіжну організацію, і ви хочете провести якийсь захід, ми радо запрошуємо вас, організуємо для вас простір, де ви можете робити ось те, що вам потрібно, там, зібратися своєю групою, обговорити майбутні проекти і так далі. Або ж, якщо ви просто маєте вільний час і хочете його провести з користю, ви можете прийти також в цей простір та зустрітися зі своїми друзями, пограти в настільні ігри, або, наприклад, не знаю, обговорити домашнє завдання або якусь там курсову і так далі. Тобто ось можливість так змістовно проводити своє дозвілля і ось є ключовим моментом для нас зараз. Одразу запитання від бюджетних студентів. Це безкоштовно чи щось коштує? Так, абсолютно безкоштовно. Так, вау. На секундочку. Ну, тут, знаєте, розриваються усі шаблони зараз. Ну, у мене трішки скептична думка з приводу України і деяких моментів, які в ній робляться. Проте це не означає, що я не люблю свою державу. Обожнюю. І класно, коли ось таке, ось такі простори утворюють. Якщо я правильно зрозумів, це певне ком'юніті, куди ти можеш прийти таким, який ти є, і не треба себе нічого там зображати. Ні, ми підтримуємо будь-які ідеї, ініціативи, і у нас працює досить багато спеціалістів, які можуть навіть людину, яка, можливо, ще не знайшла себе, так направити, можливо, на якісь додаткові курси. У нас неймовірно велика кількість онлайн-курсів для профорієнтації, для розвитку себе, там з онлайн-маркетингу буквально нещодавно був у нас курс. Тобто там, де молода людина може себе спробувати абсолютно безкоштовно, але при цьому знайти себе дуже часто ми, можливо, стикаємося, да, з тим, що хотілося б спробувати, але ну просто не знаю, де, або, можливо, не вистачає грошей для того, щоб заплатити за великий повний курс, наприклад. А тут ми надаємо можливість послухати спікерів, цікавих професіоналів своєї сфери, абсолютно просто тому, що це наша така ініціатива, і ми підтримуємо будь-яку ініціативу молодої людини. Слухай, а як ви залучаєте спікерів? У нас є дуже велике коло партнерів, і ми його розширюємо з кожним днем. І дійсно є вже сталі люди, які постійно до нас звертаються. Це і помічники народних депутатів дуже часто виступають і розповідають про їх перші кроки в політиці, наприклад. Є також додатковий курс щодо того, як стати помічником народного депутата, наприклад. Це теж дуже цікаво. І якщо молода людина хоче спробувати, то welcome, абсолютно. Цей курс, він там повторюється, кожні 3 місяці, тому також можна записатися і прийти його онлайн, або ж прийти вже на очні зустрічі, відповідно. Так. Слухай, я просто чув, що в Києві є школа помічників народних депутатів. Скажи, будь ласка,
ви не маєте до них ніякого відношення. Тобто у вас свій певний курс. А скільки триває цей курс? Цей курс триває місяць, відповідно. І він включає в себе як компонент навчання, онлайн-навчання завдяки курсу, так і зустрічі, і там, здається, 3 чи 4 зустрічі з самими представниками. Це різного роду, так як і міської ради, так і народних депутатів, відповідно. Так, і от у мене... прям, знаєш, таке актуальне питання. Ви, виходить, некомерційна організація. Наскільки важко в Україні некомерційним організаціям робити добрі справи? Абсолютно не важко, коли є позитивна команда, згуртована команда людей, які дійсно мають ініціативу і прагнуть до покращення і, не знаю, розвитку постійного. Тому так, ми працюємо задля містяків. Мене зараз, знаєш, вражає те, наскільки горять твої очі. Дякую. Скажи. Просто ми, звісно, піднімаємо, чому піднімається це питання, тому що дуже багато курсів, за які потрібно, порушимо це питання, тому що потрібно дуже багато вкладатися, щоб отримувати і створювати якісний контент, якісний продукт. Мені цікаво, скільки у вас людей в команді, скільки ось таких ідейників, які допомагають робити це безкоштовно для будь-якого студента чи Київського, чи того, хто приїхав, узяти від життя максимум студентські роки. Ну, загалом в Київському молодіжному центрі працює 30 неймовірно обдарованих людей. Але над проектами, відповідно, трудиться певна проектна команда. Кожен із проектних менеджерів, він займається своїм напрямком, в якому він вже має також і свої контакти, відповідно, якихось певних партнерів. І це й допомагає нам всім разом з різними абсолютно поглядами знаходити спільні точки і розвивати ось ці от різноманітні напрямки для молоді. Як, скажи, будь ласка, як ви це все встигаєте? Бо, знаєш, от я просто розумію по життєвому досвіду, що коли ти хочеш зробити багато, інколи бракує часу. А ще й профіль так активно вести, як у вас є взагалі? Ну, знову-таки, це команда. Я думаю, що весь секрет будь-якого успіху – це дійсно в командній роботі, коли кожен підтримує один одного, і, відповідно, немає якихось прогалин в тому, що ми там щось не встигаємо, або, можливо, там робимо щось таке в останню хвилину. Але в будь-якому разі завжди є людина, яка може підтримати якийсь ідейний, людина, яка подає ідею, хтось її, можливо, абсолютно інший розвиває і втілює. Люди, які, наприклад, знімають контент для нас, да, для ведення нашої сторінки, є людина, яка веде постійно соціальні мережі, сайт і так далі. Тобто це дійсно команда людей, яка створює кожного дня робочого. Ну, звісно, вихідні – це також прекрасний час. Слухай, а от тут одне питання таке, знаєш, воно, напевно, філософського характеру. Яка головна мета? От що ви хочете залишити по собі? Мабуть, найважливішою і головною метою роботи центру – це, мабуть, розвиток кожної молодої людини в місті Києві. Оскільки молодь в нашому місті дуже різноманітна і дійсно вікова рамка, в першу чергу, дуже, дуже теж широка. Тому, мабуть, ось ця наснага, якась, не знаю, доторкнутися майже до кожної молодої людини в тому чи іншому вимірі, так, це, мабуть, і головна ідея для того, щоб розвинути ті здібності, які є у молодої людини, і дійсно дати їй щось нове, якісь нові знання, нові якісь компетенції розвинути. Клас. Ну, так. Подивившись вашу сторінку в Інстаграмі, одразу стає зрозумілим, що ваші шанувальники вашої діяльності є не тільки в Києві, а й в інших областях. Чи не думаєте ви створити певні філії в маленьких містах або по областях? Угу. В кожній області зараз є вже молодіжні центри, ага. Вони також дуже активно розвиваються. І, відповідно, наприклад, якщо говорити про Київську область, то є Київський обласний молодіжний центр, який розвиває в маленьких містечках свої молодіжні центри. А загалом, зараз завдяки ось новому закону України про молодіжну політику можна ініціативною групою створити в своєму, навіть там в селі, там будь-якому маленькому місті, свій молодіжний центр. Для цього потрібна лише ініціативна група і підтримка адміністрації району. Ага. Тобто, в принципі, як я розумію, може зібратися 5-6 ідейників, підійти до, наприклад, до головних, хто знаходиться в їхньому регіоні, запропонувати, що у них є ось такий-такий план, вони можуть зробити це, і потім отримати на це фінансування певне, правильно? Так, дійсно. Наприклад, дуже багато таких прикладів. Коли група молодих людей підходила, наприклад, до сільського голови, старости, да, зараз, і організовували
організовувала в себе, там, наприклад, в приміщенні там, клубу або там, бібліотеки, свій молодіжний центр, і їх потім писали грантові якісь проекти на малі гранти, наприклад, і розвивали це місце самостійно. І це дуже такі приклади, як і європейські, так і у нас в Україні вже також досить багато таких молодіжних центрів. А от ви якось допомагаєте їм розвиватися через те, що ви великі вже, ви вже впевнено стоїте, можливо, якісь гранти надаєте їм? Ні, ми не надаємо гранти, але ми в будь-якому разі методично та практично можемо підтримати своїми спеціалістами, надати пораду в будь-якому разі. Або ж, наприклад, провести якийсь семінар-тренінг для тих, хто хоче. І ми плануємо такі, наприклад, тренінги для наших молодих людей в місті Києві, щоб вони також ініціювали і створювали свої молодіжні центри у районах. А ми вже їх підтримуємо. Альон, розкажи, будь ласка, про фідбек молоді. Як реагують? Теж дуже дивуються і неймовірно раді. Взагалі, коли ми тільки почали заявляти про те, що ось ми створюємо наші такі відокремлені підрозділи, так, філії в районах, це дійсно отримало свій фідбек в тому, що кожна молода людина тепер не має їхати кудись там в центр міста, да, шукати той молодіжний центр, щоб там щось зробити. А дійсно, тепер, коли це біля мене, біля мого дому, чому б ні, чому б там не зустрітися, чому б там щось не провести, організувати на базі цього центру. І це дійсно отримує такі от дуже класні відгуки зараз від наших партнерських молодіжних організацій. Ми вже отримали декілька заявок про те, що так, ми вже хочемо забронювати собі час та місце, так, де у вас зараз вільно і так далі. Так. Ну, це приємно. А скажи, будь ласка, от коли молодь збирається у вашому ком'юніті, вони щось, я, ну, якщо правильно таки розумію, вони щось роблять, щось пропонують, вигадують, чи вже є якісь ідеї, які ви будете потім реалізовувати найближчим часом? Декілька, ну, тобто, кожен раз може бути по-різному. Дуже часто вони приходять для того, щоб зробити щось своє, так, тобто розробити свою якусь ідею, свій якийсь проект і так далі. А іноді ми пропонуємо для них якийсь контент, там, наприклад, якісь ігри, там, настільні, профілактичні, дуже, дуже різний. Або, наприклад, запрошуємо якогось спікера, і вони, можливо, проводять якусь там з ними інтерактивну лекцію і так далі, бесіду. Тому тут дуже різний, кожен день різноманітний, тому немає якогось одного тільки, що ми так збираємось тільки на якийсь захід. А ось цікаво, 24 серпня, все ж таки будемо свій святкувати. Чи готуєте ви якісь акції, чи є якась у вас програма, можливо, якийсь проєкт, який ви готували саме до цього дня? Угу. У нас є, відповідно, діючі постійно курси, і я думаю, що це буде просто, якщо це буде, знову таки, ініціатива молодих людей, ми проведемо певні зустрічі, і вони, можливо, ну, продумають, як вони хотіли б святкувати. Угу. Від нас, як завжди, привітання, якісь, можливо, пряники, та, можливо, чай, звичайно. Так. І гарний настрій. Але знаєте, що цікаво? Момент пандемії був. Якраз, якби ти не зберешся вже в купці в одному місці, як ви працювали? І, наприклад, чи готові ви, якщо знову буде цей період локдауну, як працювати? Угу. Саме в цей період ми неймовірно розвинули саме цей компонент і онлайн-курсів, і онлайн зустрічей. І зараз навіть по там деяким оцінкам, там, ось, наприклад, голови Асоціації молодіжних центрів України, ми стали лідерами щодо онлайн-контенту для молодих людей. Тобто ось цей компонент онлайн-курсів, онлайн-зустрічей, ми його і будемо підтримувати, ми його не прибираємо. Звісно, паралельно розвиваємо ось ці вже місця, де ми могли би зустрітися офлайн. Але ми готові до будь-яких викликів вже рік, як працюємо з молодими людьми, і наша аудиторія кожного дня росте. І думаю, що це дуже класний показник, якщо ми змогли це зробити так кризово, екстрено, то, думаю, коли ми до цього вже готові, абсолютно нормально перейти в онлайн знову. Так, якщо ми зараз говоримо про онлайн, у вас є постійна рубрика Full Body. Так. А це фізичні тренування онлайн. І як взагалі вписалися в концепцію? Ми, звісно ж, маємо і одної з ідей, це підтримка фізичного розвитку, так, та здорового способу життя молодих людей. І у нас є партнер, відповідно, який запропонував проводити такі онлайн-тренування. І щоп'ятниці дуже класні там тренери кросфіту, фітнесу і так далі записували онлайн-відеотренування, і ми його викладали у нас на сторінці. І це дійсно також привернуло велику аудиторію молодих людей, яким дуже часто буває лінь проходити якийсь там цілий курс тренувань. Можна подивитися одне в п'ятницю, наприклад, і провести собі таке тренування, коли зручно.
Клас. Слухай, не можу не спитати, чи є якийсь от у вашої молоді улюблений спікер? Я думаю, що усі улюблені, оскільки, ну, якщо порівнювати кількість переглядів того чи іншого, ну, не можна сказати, що є хтось один. Але дійсно дуже привертають увагу, не знаю, можливо, це також з тим, що ми вже багато часу працюємо, наші постійні якісь спікери, і дуже от звертають увагу на різних спеціалістів. Так, ось до нас приходила відома маркетологиня, тобто так, щодо того, або там щодо створення особистого бренду і так далі. Тобто дуже цікаві ось ці от сучасні теми, які дуже часто не можна так, да, побачити конкретно тільки це. Це потрібно знову-таки брати якийсь великий курс, в ньому буде одна із тем, так, розвиток там особистісного бренду. А тут молода людина може прийти, побачити, почути, як це від людини, яка там розвиває особисті бренди наших зірок, так і так далі, або там політиків. Так, і ну давай на завершення тоді хочеться поцікавитися, чого очікувати від вас найближчим часом. Найближчим часом до кінця цього року ми плануємо відкриття ще 6 таких просторів у 5 районах міста Києва. Так. Тому нас стане трошки більше по місту Києву, і я думаю, що це дуже класний крок для того, щоб розвиватися, приходити, і ми трошки змінимо погляд молоді на наші бібліотеки, оскільки саме в співпраці з районними бібліотеками зараз ми відкриваємо простори саме в них, оскільки вони доступні, вони у центрі. Так, ось, наприклад, на Подолі у нас відкриється 3 бібліотеки з нашими просторами в них тепер. І мені ще цікаво, просто що зараз популярне стає серед молоді. Ми говорили про те, що можна стати помічником політика, а ми говоримо про особистісний бренд. Що зараз? Яка тема більше цікавить молоді? Чому вони хочуть більше розвиватися? Я думаю, що як однієї такої дуже важко знайти, бо знову-таки всі дуже різноманітні. І те, що цікавить, наприклад, молоду людину в 14, дуже часто може не цікавити вже молоду людину в 30. Тому, перш за все, якщо виділити одну таку тематику, це особистісний розвиток. Тобто розвиток своїх якихось здібностей, навичок, можливо, щось нове, якісь нові знання в абсолютно новій сфері. Тобто, коли людина, наприклад, навчається, у нас є приклади, коли молоді люди навчаються там на архітектора, так, але приходять і вивчають, наприклад, про те, як можна розвивати свою там організацію. Або, ну, тобто, те, що абсолютно не в темі того, що вони вивчають їх в рамках формальної освіти, ми надаємо можливість вивчити у нас. І мене цікаво, чи є якісь вікові обмеження, які студенти. Там, якщо тобі 30, то ти вже не можеш приходити, наприклад. Чи? Ні, за законом України, молодь в Україні від 14 до 35 років. Тому до 35 років, так, ми – це наша аудиторія, але ми ніколи не говоримо, що якщо вам там більше 35, ви маєте вийти і так далі. Ми працюємо і для людей, які працюють з молоддю також. Оскільки саме через, там, не знаю, людей, там, вчителів до нас дуже часто приходять разом зі своїми учнями, викладачі, працівники різних там установ, які працюють з молодими людьми, там, наприклад, з тих же бібліотек, ми радісно їм також допомагаємо, працюємо з ними, надихаємо їх на нові звершення та на їх якісь ідеї. Клас! Ну, типу, класно, а що? Я розумію, що мені ще й далеко не 35. А чому би ні? Ну, слухай, Максиме, значить, знаходимо з тобою час і завітаємо, та й все. В чому проблема? Я студент, ну, а ти майже. Ну, а ти друг студента. І все, ось така акція. Приводи з собою друга студента. І прийшли. Клас. Альон, ми тобі дуже дякуємо, що ти розпочала свій ранок у нашій компанії. Я вам теж дуже дякую. Сподіваємося, що у вас буде ще більше можливостей втілювати всі свої плани, всі свої ідеї.